документи і... Вінничанин Юрій Лабунський працює у сфері мобільних аксесуарів. Статус підприємця отримав 2 роки тому. Каже, під час жорсткого карантину не працював і втратив близько 7 тисяч гривень. Для його бізнесу це збитки, тож коли дізнався про одноразову допомогу від держави, зареєструвався у мобільному додатку «Дія» та подав заявку. Її вже опрацювали. Узнав з новин, потім спитався, як це зробити інших знайомих. Все зробив по інструкції, зайняло десь приблизно 10 хвилин. Відповіли так, що інформація прийнята і до 31 грудня включно повинна поступити відповідь. У ресторатора Олександра Іщенка кілька закладів громадського харчування. Розповідає, під час першого карантину один з них втратив. Нині зареєструвався у додатку «Дія». Розраховував на допомогу держави, але з'ясувалося, що він її не отримає. Для того, щоб ми зберегли робочі місця за людьми, ми змушені були їх відправляти у відпустці без збереження заробітної плати. По якомусь там своєму графіку. І зрозуміло, що певна кількість людей за останній квартал, третій, не повністю був сплачений ЄСВ. Все, ти вже не отримуєш цю допомогу. Дуже багато людей, вона в такому становищі. Тобто продекларувати це одне 8 тисяч, а по факту отримати це отримують одиниці. Ольга Міщенко теж фізична особа-підприємець. 3 роки тому жінка зареєструвалася як ФОП першої групи в сфері надання послуг із манікюру. Розповідає, під час першого локдауну свій заробіток втратила. Закритися доведеться і цього разу. Про те, що не всі підприємці можуть отримати 8 тисяч гривень, каже, не знає. Я виконала всі умови в додатку «Дія» і мені відмовили. Мій КВЕД не відноситься до тих, стосовно яких вживають карантинні обмеження. Займає це всього-навсього 3 хвилини, відмова прийшла зразу, як тільки я вказала, що хочу отримати допомогу ФОПам. На одноразову матеріальну допомогу від держави мають право наймані працівники, які на 10 грудня 2020 року працюють у роботодавця, діяльність якого була тимчасово призупинена через карантин. Ті, чия середня зарплата за 3-й квартал не перевищує 30 тисяч гривень, та ФОПи, які на 10 грудня 2020 року зареєстровані як фізичні особи-підприємці більше 3 місяців, не мають боргів за сплату єдиного соціального внеску та не є одночасно ФОПом та найманим працівником, розповідає адвокатка Жанна Грушко. Треба, щоб основний вид діяльності ФОПа або юридичної особи підпадав під той перелік видів діяльності, які затверджені Кабінетом міністрів. Насправді цей перелік більше стосується тих видів підприємницької діяльності, які були обмежені під час карантину вихідного дня. Змінити уже вид діяльності, доповнити його, наприклад, якщо він у вас є, але не зареєстрований як основний, то змін таких проводити не можна. Сьогодні велика кількість ФОПів не підпадають під цю виплату. На сайті Міністерства цифрової трансформації є покрокова інструкція, як скористатися застосунком «Дія». Заявки вже подали 140 тисяч українців. Загалом скористатися послугою зможуть більш як 1 мільйон громадян. На це з державного бюджету піде 10 мільярдів гривень. Про це вчора на засіданні Кабміну сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Подати заявку на отримання виплати можна до 31 грудня. Гроші на банківську картку надійдуть після перевірки даних. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.